Кров – це рідка тканина, яка складається з плазми та клітин, еритроцитів або еритроцитів, білих кров'яних тілець, або лейкоцитів і тромбоцитів, або просто тромбоцитів. Так? Значить, ну, фактично, те, що знаходиться в самій крові, ви пам'ятаєте, є і плазма, і формені елементи, які включають еритроцити, лейкоцити і тромбоцити. В свою чергу, червоні і білі кров'яні клітини або тільця, їх ще називають, так? Ну і функції крові. Функції крові тут варто підкреслити, що є терморегуляторна, екскреторна, трофічна, дихальна, забезпечення водно-регуляторного обміну, гуморальна і захисна. Щодо гуморальної функції, тут, звісно, важливий формат, що серцево-судинна система, вона фактично відноситься до складу першого інтегруючого апарату в тілі людини, в тому числі, який забезпечує що? Ну, звісно, перенесення рідин із рідинами разом різних інших важливих складових. Об'єм і розподіл крові в організмі відповідно дорослої людини. Кількість крові за відношенням до загальної маси тіла становить 6-8%. У новонароджених 15%. Частина крові знаходиться в депо. Ну і найбільше депо крові – це печінка, це до 20%. В шкірних і підшкірних судинних сплетеннях – це до 10%. В селезінці – до 1,5-2% від кількості крові. І депонована кров циркулює в 10-20 разів повільніше по крові. Повільніше крові, яка циркулює в судинах, містить більше формених елементів. В свою чергу, еритроцити – це увігнуті з двох сторін, з ядерні клітини крові, наповнені гемоглобіном, що відповідає за транспортування кисню до легень та тканин. Нормальний діапазон у дорослих – це, відповідно, як ви розумієте, 4,6 на 10-12 на літр. В свою чергу, тривалість життя в нормі еритроцитів 120 днів. Функції еритроцитів – це транспорт. Еритроцити переносять кисень, відповідно, вуглекислий газ, азот, адсорбовані білки, лікарські, фізіологічні, активні речовини. Підтримує також одна із функцій еритроцитів – підтримання кислотно-лужного балансу, підтримання іонного складу плазми, а також гемостаз. В свою чергу, важливий момент, в тому числі постійне переміщення червоних клітин крові і їх, так би мовити, різна складова і функція в різних частинах. Також важливий таке поняття, як гематокрит, що будемо говорити про це. Ну і якщо говорити про сам гемостаз, то є таке поняття, як гемостаз в глобальному розумінні. Це функція організму, коли забезпечується агрегатний стан крові, забезпечується зупинка кровотечі, запобігання кровотечі при пошкодженні судин. В певний час має відбуватись коагуляція, це утворення тромбу, швидко локалізовано і зворотно, перш за все. В свою чергу, якщо говорити про компоненти системи гемостазу, то морфологічні компоненти гемостазу – це судинна стінка, тромбоцити і клітинні елементи крові, плазмовані компоненти, такі як білки, пептиди, небілкові медіатори гемостазу, цитокіни, гормони, кістковий мозок, печінка, селезінка, в них синтезуються і полюються тромбоцити і плазмові компоненти гемостазу. Функціональні компоненти гемостазу – це прокоагулянти, інгібітори коагуляції, антикоагулянти, профібринолітики і інгібітори фібринолізу. В свою чергу, гемостаз – це, звісно, процес, який має призвести фактично до стабільного гемостатичного
тромбу, тобто має утворитись тромб. Але внаслідок пошкоджень судин, перш за все, діє нейрогуморальна регуляція, звуження судин, активація тромбоцитів, активація коагулянтів, можливий також тканинний фактор. Ну і тут внаслідок первинного гемостатичного тромбу відбувається агрегація тромбоцитів, зменшується поток крові, вплив тромбіну і фібрину, і утворюється стабільний гемостатичний тромб. В свою чергу, гемостатичний баланс, або його ще називають гомеостаз, це збереження загальної активності гемостазу в фізіологічних межах, така як, ну, так звана збалансована рівновага, антикоагулянти, дреноліз і судинна стінка, тромбоцити і плазмовий фактор. Гемостаз локально. Відповідно, тут вже діють внутрішні і зовнішні механізми. Як ви розумієте, є активатори, проактиватори, плазміноген, активатори ендотеліальні з клітин крові і тканинні. Якщо проговориться про зовнішній механізм, якщо про внутрішній, то калікреїн, прекалікреїн, ну і відповідно важливий вплив інгібіторів трансформації, плазміни першого ряду і інгібітори другого ряду, і також плазмін. В свою чергу, специфічний гемостаз опосередкований так званим судинним ложем, також важливий фактор внаслідок того, що різна експресія гемостатичних факторів різними ендотеліальними клітинами відбувається, орган-специфічна відповідь ендотеліальних клітин, і кожен орган визначає фактично свій гемостаз залежно від його функції. Роль системних кровоносних судин у гемодинаміці – це амортизуючі судини, відбувається зменшення гідродинамічного удару крові під час періоду вигнання систоли шлуночка і забезпечення безперервності руху крові по судину. Прекапілярні резистивні судини, малі артерії, артеріоли – це регуляція притоку крові до капілярів, обмінні судини капілярів, здійснюється газообмін, обмін речовинами між кров'ю і клітинами. В свою чергу, посткапілярні судини опору – це вже венули, регуляція відтоку крові від капілярів. І ємнісні судини, вени депонують кров, регулюють венозний поворот крові до серця. В свою чергу, функція ендотелію є важливою, це фактично фізіологічний бар'єр, регуляція кровотоку і тонусу судин, відповідає за перерозподіл рідини, бере участь в запальних процесах, участь у процесах загоєння, відновлення, ну, а також бере участь у гемостазі. В свою чергу, причини пошкоджень ендотелії це можуть бути запальні процеси, васкуліти, інфекційні і неінфекційні, некроз, це токсини і інфекційні агенти, деградація ендотелію, ендотоксин, травма, вторгнення, це запальні маси, поглинні маси, регуляція гемостазу з урахуванням особливостей кровотоку в організмі. Фактично, різні ендотеліальні клітини, різна експресія гемостатичних факторів. Кожен орган визначає свій гемостаз відповідно до свого кровотоку та функції. Високий кровотік – це високий, підвищується відповідно антикоагулянтів властивості, присутня агреація. Низький кровотік, відповідно, це призводить до прокоагулянтних властивостей, також посилюються вони, і агрегація знижується або відсутня. Ну і знову ж таки, фактично зовнішні і внутрішні механізми через дію факторів тромбоцитів, відповідно, тканина протромбіназа, макрофагальна протромбіназа і протромбіназа – це фактично через макрофагально-моноцитарний механізм дії. В свою чергу,
медіатор ендотелію, такий як простациклін, тут вже підвищує звуження судин, пригнічує адгезію і активацію тромбоцитів, оксид азоту підтримує релаксацію судин, пригнічує активацію тромбоцитів разом з протеїном С. Відповідно, ендотелій похідний гіперполяризуючий фактор індикує вазодилатацію ендотелію, і ендотелін 1 індикує вазоконстрикцію. Тромбомодулін зв'язує тромбін, щоб ініціювати активацію протеїну С. Протеїн С – це кофактор для протеїну С і незалежно пригнічує відповідно активність фактору 8 і фактору 10. Гепарин – сульфатні протеогликани, активатор тканинного плазміногену, ектоензим, еденозин дефосфата, анексин, інгибітор тканинного фактору, також тканинний фактор, фактор Віленбранда і інгибітор 1 активатора плазміногену, який пригнічує фібриноліз. Також тромбоцитарно-похідний ростовий фактор, фібробластичний ростовий фактор, трансформуючий ростовий фактор бета, відповідно, епідермальний ростовий фактор і ростовий фактор ендотеліальних клітин. Функція ендотелію фактично в нормі і під час патології, як бачите, нормальний ендотелій, фенотип, характерна вазодилатація, тромборезистентність, протизапальні властивості і антипроліферативні властивості. Пошкодження ендотелія, тут вже відповідно буде дисфункція ендотелія із зниженням вазодилатації, підвищенням вазоконстрикції, тромбогенні властивості, протизапальні властивості і проліферативні властивості будуть характерні внаслідок цього. Ініціальна оцінка гемостазу або стиль ретро – це загальний аналіз формули, ручний метод, так звана трієчка, тривалість кровотечі, тест Люке, час гортання крові, протромбіновий час і протромбіновий індекс. Толерантність плазми до гепарину, гепариновий час, час рекальцифікації, активний час рекальцифікації, антикоагулянтний тест і фібриноген за Рутбергом. Сучасна оцінка відповідно гемостазу – це загальний аналіз крові з формою, гемоаналізатор, тривалість кровотечі, протромбіновий, тромбіновий час та індекс, відповідно міжнародно нормалізовано співвідношення, є таке поняття, активний парціальний тромбопластиновий час, тромбіновий час, фібриноген і Д-димер. Хибні коагулопатії, є таке поняття, ну, це не так часто зустрічається, але ми повинні про це знати. Ось тут певна характеристика відповідно гематокриту, не повністю заповнена пробірка, неправильне співвідношення або відсутність коагулянта в пробірці, гепаринова контамінація, тобто навіть мінімальна присутність у пробці буде впливати на це, вплив антикоагулянтів, гепарин, варфарин, вплив інших середників, антифібринолітики, десмопресин, вплив трансфузій, невдала венефункція, гемоліз, іктерична сироватка, тепловий протеоліз, холодова активація і залишковий міст тромбоцитів. В свою чергу, плазмені гуморальні фактори отримали назву за хімічною ознакою, механізмом участі в процесі творення згустка або за прізвищем першого хору, у якого їх виявили. Ну, відповідно, як ви бачите, перший – це фібриноген, глікопротеїн синтезується в печінці, другий – це протромбін, третій – тканевий тромбопластин, іони кальцію, проакцелерин, акцелерин і актинофібринолізин. В свою чергу, плазмені гуморальні фактори, також це антигемофільний глобулін,
А антигемофільний глобулін Б, фактор Правора Стюарта, фактор Резенталя, фактор Хагемана і, відповідно, фібрин стабілізуючий фактор. Тромбоцитарні або клітинні фактори всього відомо біля 10. Головні з них це проакселерин, адсорбований на поверхні тромбоцитів. Також третій фактор це один із найважливіших компонентів системи сідання крові, необхідний для утворення тромбіну з протромбіну. Антигепариновий фактор, який гальмує антитромбопластичну та антитромбозну дію гепарину, також бере участь в механізмі агрегації тромбоцитів, і тромбостенін бере участь в процесі ретракції фібрину. В залежності від розмірів пошкодженої судини і ролі окремих факторів в обмеженні кровотрати розрізняють два основних механізми гемостазу. Це судинно-тромбоцитарний або мікроциркуляційний. Головна роль належить судинній стінці і тромбоцитам. Також коагуляційний. Головна роль залежить в системі сідання крові. Ну, відповідно, як ви бачите, є цифри позначення. Найчастіше вживані назви для цих фактично 13 факторів і концентрація в крові. Щодо порушень, коагуляція є основні симптоми. Це геморагічний висип, кровотеча, запаморочення. Основні причини – це прийом лікарських препаратів, порушення функції печінки і лейкемія. Ну, і діагностика, клінічне обстеження, лабораторні дослідження, ну, з відповідними визначеннями та симптомами. Антикоагуляційна система. Вона підтримує кров у рідкому стані і сприяє формуванню тромбу тільки в ділянці ушкодження судин. Є два типи антикоагулянтів: це первинні і вторинні. Первинні містять кілька антитромбопластинів, які гальмують утворення і дію протромбінази. Ну і найважливіший з них антитромбін третій. Вторинні утворюються в процесі з'їдання крові і протеолізу, це так звані відпрацьовані фактори з'їдання, антитромбін 1 фібрин, який, утворившись, адсорбує і інактивує до 90% тромбіну. Продукти фібринолізу, взаємодіючи з фібриногеном та фібрин-мономером, гальмують кінцевий етап з'їдання, порушують агрегацію тромбоцитів. Ну, відповідно, при недостатності антикоагуляційної системи застосовують і штучні антикоагулянти, наприклад, антивітамін К, який гальмує синтез, відповідно, у клітинах печінки, протромбіну, проакселерину, проконвертину, фактора Х, наприклад, декумарин, неодекумарин. Класифікація порушень гомеостазу. Геморагічні. Перше, це геморагічні гемостазіопатії, геморагічні діатези, відповідно, тромбофілічні гемостазіопатії, тромбози і тромбоемболії, і тромбогеморагічні гемостазіопатії – це синдром дисемінованого внутрішньосудинного з'їдання крові, або так званий ДВС-синдром. Відповідно з характеристикою, в тому числі на шкірних поверхнях. Порушення гемостазу, підвищення сідання крові має назву гіперкоагуляція і проявляється тромбозами. Зниження його називається гіпокоагуляцією, проявляється геморагіями або крововилами. Так? Гіперкоагуляція спостерігається при стресових ситуаціях внаслідок вивільнення катехоламінів, які сприяє звільненню із стінок судин факторів активації протромбокінази. При надходженні у кровоток тромбопластичних речовин внаслідок ушкодження цілісних тканин, при відшаруванні пацієнти емболії і антиамніотичної рідини, викиднях, гемотрансфузіях розвивається дисемінована внутрішня судинна сідання. Це ДВС-синдром, надмірне посилення внутрішнього судинного сідання крові. Гіпокоагуляція найчастіше пов'язана з генетичним порушенням синтезу факторів сідання крові, це гемофілії, і при нестачі вітаміну К
організмі утворюються дефектні молекули факторів 2, 7, 9 та 10, що сповільнює з'єднання крові і виникає кровотеча. Ураження паренхіми печінки, місця синтезу багатьох факторів при гепатитах, цирозі, гострій дистрофії, порушує синтез відповідних факторів. Стан гемостазу виявляють за показниками коагулопатії і на основі ряду тестів. Геморагічні синдроми. Геморагічні синдроми, синонім геморагічні діатези, від грецького діатезис – це схильність. Тобто запам'ятайте, діатез – це схильність. Так? Патологічні стани характеризуються дефектами стінок судин і гіпокоагуляцією білків у плазмі крові, обумовлюють повторні кровотечі і крововиливи. Геморагічні діатези – це схильність організму до повторних кровотеч і крововиливів, що виникають спонтанно або після незначних, відповідно, травм. В свою чергу, класифікація геморагічних діатезів, порушення судинно-тромбоцитарного гемостазу, вазопатії, тромбоцитопенії, тромбоцитопатії, порушення коагуляційного гемостазу, це вже коагулопатії. Вазопатії – це спадково обумовлені або набуті геморагічні діатези. Відповідно, що виникають як наслідок первинних порушень судинної стінки, залежно від механізму розвитку вазопатії, поділяють на дві групи. Загальні вазопатії, їх ще називають васкулітами, і диспластичні вазопатії – це ураження судин, пов'язані з порушенням їхньої сполучної тканини, або ще неповноцінністю судинної стінки. Етіологія і патогенез запальних вазопатій – відповідно, залежно від причини виникнення запальні вазопатії поділяються на інфекційні васкуліти, імунні васкуліти і інфекційно-імунні васкуліти, тобто фактично змішаний формат. Запальні вазопатії характеризуються патогенезом, таким, що цитопатична дія ендотеліотропних вірусів, токсинами мікробів, наприклад, веротоксином його виділяють бактерії кишкової групи, і комплексами антигенного антитіла і комплементами. Наслідком ушкодження ендотелію судин є діапедез еритроцитів, інтенсивне мікротромбоутворення і тромбоцитопенія споживання. Таке поняття як хвороба Шенлянь-Геноха, етіологічний фактор утворення антитіл, імуноглобулінова реакція антитіла комплемент, через алергічні реакції третього типу за класифікацією Умса і Джела, і аутоімунне ушкодження судин. Активація факторів з'їдання крові відповідно. Ну і ось клінічна картина на слизові на шкірі відповідної ділянці мілки. Етіологія і патогенез диспластичних вазопатій. В основі диспластичних вазопатій лежать набуті або спадково обумовлені порушення сполучної тканини, стінки кровоносних судин, патогенез – це стоншення стінок мікросудин і розширення їхнього просвіту, неповноцінний локальний гемостаз через недостатню кількість або неповноцінність колагену в субендотелії судин порушується адгезія тромбоцитів, ну і відповідно виникає легка ранимість судин. Приклади диспластичних вазопатій – це гіповітаміноз С. Ну, відомо, що аскорбінова кислота – необхідний компонент реакції гідроксилювання проліну, внаслідок якої він перетворюється в оксипролін. Ця реакція вважається однією з ключових утворення колагену, перш за все. Ну, ви знаєте, як зараз колаген у всіх таких важливих, в тому числі і косметичних, процедура важлива і так, і постійно використовується. Телеангіектазії – це спадково обумовлені локальні дефекти сполучної тканини судин, або що обумовлюють стончення їх стінок і розширення просвіту. Телеангіектазії є джерелом небезпечних для життя кровотеч, особливо при локалізації внутрішніх органів. Ну і крім того, гемангіоми – це судинні пухлини, які часто кровоточать, і синдром
Елларса Данло, його основу складає генетично обумовлені дефекти колагену. Тромбоцитопенія – це зменшення кількості тромбоцитів нижче нормальних меж, відповідно 150-400 тисяч норма. Так? Спонтанна кровотеча виникає при зниженні числа тромбоцитів нижче 10-20 тисяч на літр. Клінічні ознаки: внутрішнє шкірні крововилови, петехії, екхімози, кровоточивість ясен, менорагії, носові кровотечі, шлунково-кишкові кровотечі, появи геморагічних болів, спостерігається при зниженні тромбоцитів нижче 50 тисяч. Тромбоцитопатія – це вже буде порушення гемостазу внаслідок якісної неповноцінності чи дисфункції тромбоцитів, що характеризується порушенням судинно-тромбоцитарного гемостазу, появою кровоточивості тканин і органів. Відповідно, спадкова тромбоцитопатія без порушення реакції вивільнення гранул, тромбостенія Ланцмана, спадкування аутосомно-рецесивне, причина – відсутність лікопротеїдів 2 В3А в оболонці тромбоцитів, ну і патогенез, тромбоцити не взаємодіють з фібриногеном і не реагують. Ознаки петехії, носові кровотечі, маткові кровотечі можуть бути також призводити до летального наслідку. Спадкова тромбоцитопатія, тут уже з порушенням реакції вивільнення гранул, спадкування аутосомно-рецесивне, причина порушення активності циклу оксигенази, слабка активність контрактильних білків, патогенез, відсутня агрегація при взаємодії з колагеном, відсутнє вивільнення гранул, ознаки, такі як петехії, носові кровотечі, маткові кровотечі, відповідно. Спадкова тромбоцитопатія з порушенням нагромадження і вивільнення вмісту гранул – це хвороба Еджманського будлака. Причина – порушення накопичення щільних гранул. Відповідно, патогенез, відсутня агрегація при взаємодії з колагеном, відсутнє вивільнення вмісту гранул. І ознаки – це петехії, носові кровотечі, маткові кровотечі. Спадкова тромбоцитопатія, порушення адгезії та агрегації тромбоцитів, синдром Віленбранда-Юргенса. Патогенезі важливе значення має дефіцит фактора Віленбранда. Відповідно, ознаки порушена агрегація тромбоцитів через дефіцит фактора 8. Хвороба Бернара-Сулье, причина відсутність лікопротеїну 1 на тромбоцитах. Патогенез – порушена взаємодія тромбоцитів з факторами Віленбранда, фактор 5 і фактор 11. Ну і ознаки тут капілярні кровотечі, особливо небезпечні при статевому дозрівання чи пологах. Хвороба Віленбранда – це спадкове захворювання крові, що характеризується виникненням епізодичних спонтанних кровотеч, які схожі з кровотечами при гемофілії. Успадкування аутосомне домінантне. В основі лежить порушення синтезу основного крупномолекулярного компонента фактора 8, названого також фактором Віленбранда. Геморагічний синдром при першому типі набагато важчий, ніж при другому А та другому Б типах хвороби. Симптоми. Геморагічний синдром, перш за все, носові кровотечі, крововиливи у шкіру, часті тривалі і рясні кровотечі різноманітної локалізації, гематоми, крововиливи в м'яких тканинах і внутрішніх органах, крововиливи в м'язах і суглоби, тривалі кровотечі при травмах, при видаленні зубів, ну, також оперативних втручаннях і менорагі у 65% жінок може зустрічатися. Лікування. Тут, звичайно, важлива трансфузійна терапія. В свою чергу, препарати плазми з високим вмістом фактора фон Віленбранда, антигемофільного плазма, кріопрецепітат і на другому, четвертому дні до операції, а також при пологах на самому початку родової діяльності.
І препарати, наприклад, фактора 8 для легких форм, це десмопресин, небезпека виникнення звикання при використанні десмопресина більше 2 діб. Також важливо пам'ятати. Ну і спадкова тромбоцитопатія, дефіцит та зниження доступності фактора 3, тромбоцитопатія Боуе та Овена, причина – дефіцит фактора 3 тромбоцитів, патогенез – відсутня взаємодія тромбоцитів з прокоагулянтами і ознаки патогенесової кровотечі та маткові кровотечі. Щодо спадкової тромбоцитопатії, які поєднані з іншими спадковими аномаліями, це синдром Вісконта-Олдріджа, причина – в тромбоцитах мало щільних гранул, альфа-гранул, відповідно, патогенез, знижена адгезія та агрегація тромбоцитів, порушене вивільнення гранул. І ознаки – це геморагічний синдром, проявляється. Рани можуть бути смертельні, кровотечі. Гемофілія – одне з важких генетичних захворювань, викликане вродженою відсутністю в крові факторів згортання 8 і 9, супроводжуючись тими крововиливами, м'які тканини, суглоби і внутрішні органи, описана ще в 1803 році, і внаслідок цього часта інвалідність і непрацездатність хворих характерна. Зміни одного гена в хромосомі 10, гемофілія А і гемофілія Б. Гемофілія А – рецесивна мутація, викликана генетичним дефектом, відсутністю в крові необхідного білка фактора 8, це антигемофільний глобулін, так звана класична. У 80-85% хворих на гемофілії зустрічається гемофілія А. Ось, щодо гемофілії Б, вона викликана дефектним фактором крові 9-м, рецесивна мутація в 10-й хромосомі, хвороба так звана крісмос, порушення утворення вторинної коагуляційної пробки відрізняється від А і Б. Значить, лабораторна діагностика при гемофілії А, яка характеризується, крім того, посттравматичними або пов'язаними з хірургічним втручанням кровотечами, і рецидивні субперіостальні крововиливи є причиною розвитку деструкції кісток патологічних переломів. Також лабораторна діагностика, тут збільшення часткової тромбопластинової час, нормальний протромбіновий час і час кровотечі, активація фактора 8 в плазмі знижена або відсутня. Так звана гемофілія С ще характерна, може розрізняється так. Аутосомна рецесивна мутація, дефектний фактор крові 9, відомо в основному у євреїв ашкеназі. У гетерозигот кровотечі незначні. У гомозигот з дефіцитом фактора 11, складень пов'язаних з кровотечею мало. І при травмі не виключена сильна кровотеча з формуванням гемартроза і гематоми. Лікування в даному форматі – це відшкодування нестачі плазмового фактора концентратом фактора 8 або введення десмопресина, який може збільшувати рівень фактора 8 і фактора Віленбранда. Уникати травм з раннього дитинства, вкладати ліжечко подушками, не надавати іграшок з гострими кутами, регулярно проводити профілактичну санацію зубів, перед хірургічним втручанням проводити інфузію фактора 8, антифібринолітичні препарати і також шегенна інженерія також важливо. Гемофілія Б. Також виникають кровотечі, це гемартроз, гематоми. Частота їх в 5 разів нижча, ніж при дефіциті фактора 8. Лабораторна діагностика збільшення часткової тромбопластинової час кровотечі і протромбіну, час не змінені. Активність фактора 9 зниження або відсутня може синтезувати нефункціональний фактор 9, бо бути відсутнім його синтез. Лікування – замісна терапія при великих кровотечах, введення концентрату фактора 9, і при невеликих кровотечах це свіжо заморожена плазма крові. Ну, відповідно, якщо говорити про лабораторну діагностику гемофілії С, це збільшення часткового протромбінного часу, нормального протромбінного часу, нормальна кількість тромбоцитів, нормальний час кровотечі,
і рівень фактора 9 в плазмі знижений або дорівнює нулю. Ну, і лікування заміщення фактора 9 вливання свіжозамороженої плазми або концентрату фактора 9 перед невеликим хірургічним втручанням профілактичне введення альфа-амінокапронової кислоти або транексамової кислоти, ну, також плазми. Відповідно, лікування – це замісна терапія свіжозамороженою плазмою основною. Тромболітичні гемостазіопатії – це тромбоцитози, зміни реологічних властивостей, синдром в'язких тромбоцитів, гіперпродукція факторів згортання, дефіцит антикоагулянтів, порушення фіброзінолізу, антифосфоліпідний синдром, ну та інші. Таке поняття як ДВС-синдром. ДВС-синдром – це тоді, коли в кровеносне русло потрапляють активатори сідання крові і агреації тромбоцитів. Вони сприяють утворенню тромбіну і внутрішньосудинної коагуляції. Утворюються згустки фібрину, що закупорюють дрібні судини. Ну, як наслідок, розвиток ацидозу, дистрофії та дисфункції органів, інтоксикація продуктами розщеплення білків та інших сполук. Коагуляція за зовнішнім механізмом, наслідок дії тканового тромбопластину. При інфекційних процесах під впливом ендотоксинів, грам-позитивних бактерій, вірусів, також шоку, тяжких травм, акушерські патології, деструкції тканин. Дисеміноване внутрішньосудинне згортання, ДВС, так званий синдром, це патологічний синдром, в основі якого лежить активація судинно-тромбоцитарного або коагуляційного гемостазу, зовнішнього або внутрішнього. Відповідно, зовнішнього або внутрішнього, внаслідок чого кров спочатку згортається в мікроциркуляторному руслі, блокує його фібрином та клітинними агрегатами. Просив би всіх, хто зараз слухає, прокоментувати, які складові мікроциркуляторного русла ви пам'ятаєте. При виснаженні потенціалу згортаючи і протизгортаючи систем втрачає здатність до згортання, що проявляється профузною кровотечею та розвитком синдрому поліорганної недостатності. Основні поняття. ДВС-синдром – це набута вторинна гостра патологія гемостазу. Через вторинна набута гостра патологія гемостазу відповідно. В свою чергу супроводжує тільки критичні стани, відноситься до коагулопатії споживання, при якій споживаються компоненти згортальної та, найважливіше з точки зору результату захворювання, протизгортальної системи крові. Клінічний ДВС-синдром може супроводжуватися кровотечею, так і мікротромбозами в зоні мікроциркуляторного русла з формуванням, відповідно, синдрому. Виходячи з сучасної точки зору, на патогенез етіологію ДВС-синдром не може бути хронічним. Ну і відповідно стадія гіпокоагуляції, як ви бачите, це геморагічний синдром, так званий, внаслідок виснаження плазмових факторів, активація фібринолізу, зменшення кількості тромбоцитів. В свою чергу, стадії гіперкоагуляції, тут важливий вплив пошкодження ендотелі, активації внутрішнього шляху коагуляції, коагуляційного каскаду, внутрішньосудинного згортання, утворення фібрину, адгезія, агреації тромбоцитів. Ну, знову ж таки, викид тканинних факторів, активація зовнішнього каскаду, коагуляційного каскаду, внаслідок впливу цих складових на утворення тромбів, іде ішемія тканин, гіпоксія і метаболічний асидоз, ну, відповідно, синдром поліорганної недостатності, також важливий вплив активації протеолізу. Ріоли, капіляри, венули, ріоліальні капіляри. Можливо, ще крім Аліни і Ані хтось напише. Запам'ятайте, вена і артерія не відносяться до мікроциркуляторного русла.
Мікро – це під мікроскопом. До мікроциркуляторного русла відноситься артеріола, прекапіляр, капіляр, посткапіляр і венула. П'ять складових, запам'ятайте. Це дуже важливий також момент. Так. Особливості ДВС при сепсисі – це реалізується у вигляді поширеного мікротромбозу з розвитком поліорганної недостатності, що відіграє ключову роль в формуванні незворотності при цьому критичному стані. Механізми пошкодження системи гемостазу при тяжкому сепсисі і септичному шоці. Перш за все, механізм збільшення продукції протромбіну. Відповідно, відбувається активація шляху тканинних фактора 7А, пошкодження ефектів фізіологічних антикоагулянтів через зниження рівня антитромбіну, протеїну С, зниження рівня інгібітора тканинного шляху, інгібування фібронолізу призведе до збільшення рівня інгібітора активатора плазміногену типу 1 і активація запальної реакції, відбудеться активація білків коагуляції, депресія протеїну С. Причини ДВС синдрому, як етіологічний фактор, розглядають тільки критичні стани. Якщо стан пацієнта розцінюється як задовільний, то має розцінюватися як інший діагноз. Клініці інфекційних хвороб причинами може слугувати відповідно сепсис, грам-позитивні негативні бактерії, віруси, гриби, спірохети, рикетці, найпростіші. Відповідно, в обов'язковому порядку для діагностики складається фактично огляд самої складові клінічної картини, основного захворювання, клінічних проявів, порушень в системі гемостазу та лабораторних даних. Використання тільки лабораторних даних як для діагностики, так і для лікування недопустимо. Про стадії ДВС синдрому. Перша стадія – це називається гіперкоагуляція. Друга – гіпокоагуляція або генералізована активація фібринолізу. Третя – це гіпокоагуляція з генералізованою активацією фібринолізу. І четверте – повне незвертання крові. В першій стадії клінічно спостерігаються ознаки гострого респіраторного дистрес-синдрому, починаючи від легких стадій і закінчуючи найтяжчими лабораторно, скорочення часу згортання, проба Лі-Уайта, активованого часу згортання крові, активованого частково часткового тромбінового часу і тромбінового часу, тивового часу, рекальцифікації також. При другій стадії клінічно будуть патохіальний тип кровоточивості, відстрочена відтермінована за часом кровоточивість місць ін'єкції, обумовлена початковими розладами системи гемокоагуляції. Лабораторна кров згортається швидко, але згусток дуже крихкий, за рахунок великої кількості в ньому продуктів деградації фібрину, які мають антикоагулянтні властивості. Третя стадія, як ми вже сказали, це гіпокоагуляція з генералізованою активацією фібринолізу, характерний патохіальний плямистий тип кровоточивості. Ну, крім того, з'являються ознаки синдрому поліорганної недостатності. Лабораторна тромбоцитопенія з тромбоцитопатією, гіпокоагуляція виникає внаслідок блокування переходу фібриногену у фібрин великою кількістю продуктів деградації фібрину і анемія пов'язана з внутрішньосудинним гемолізом, відповідно. Четверта стадія – це вже повне незгортання крові. Стан хворого вкрай тяжкий або термінальний за рахунок синдрому поліорганної недостатності, це артеріальна гіпотензія, яка часто піддається корекції, критичні розлади дихання, порушення свідомості, олігоанурія на фоні масивної кровотечі. Ну і кровоточивість змішаного типу це профузна кровотеча із тканин шлунково-кишкового тракту, трахеобронхіального дерева, макрогематурія. Відповідно. Що є патогенетичною основою розвитку ДВС синдрому? Ну, перш за все, так званий гуморальний протеазний вибух, тобто одночасна активація всіх протеолітичних ферментів плазми крові, що входить до складу чотирьох
позаклітинних біохімічних систем. Це система з'єднання крові, фібринолітичної системи і калікреїн-кінінової системи. Ну, а також системи комплементу, тут так треба додати. Гуморальний протеазний вибух – це основний тип активації позаклітинних протеаз, відщеплення пептидів, що закривають їхні активні центри утворення активних протеолітичних ферментів крові, має свої особливості. Тут можливо самоактивація ферментів. Активний фермент, впливаючи на неактивну форму, переводить їх в активну. Одні активні протеази здатні активувати інших, перехресна активація, так звана, і ланцюговий характер активації. Теоретично, назва навіть однієї молекули активної, поява навіть однієї молекули активної протеази може викликати активацію всіх наявних протеаз крові. Однак у нормі реакція активації протеолітичних ферментів мають обмежений характер, що пояснюється існуванням великої групи інгібіторів протеаз. При патології, коли у кров надходять великі кількості активних протеаз, потужність існуючих інгібіторів може виявлятися недостатньою. Тоді виявляють себе ланцюговий характер активації протеолітичних систем плазми крові, і така активація набуває генералізованого характеру, втягує в себе протеази крові. Відбувається так званий гуморальний протеазний вибух. Щодо тромботичного синдрому, синонім це тромбофілії, від грецького тромбом, згорток і філіо любити. Так? Патологічний стан характеризується надмірною коагуляцією білків і тромбоутворенням, веде до ішемії тканин і органів. Гіперволемія, збільшення об'єму циркулюючої крові, може відбуватися без зміни співвідношення клітин крові і плазми, тобто пропорційно підвищується і число клітин, і кількість плазми. Такий стан виникає, наприклад, при переливанні великої кількості, це до 2 літрів цільної крові. Гіповолемія, зменшення об'єму циркулюючої крові, може відбуватися при збереження нормального співвідношення формених елементів і плазми. Вона спостерігається в таких випадках. При кровотечах, при зменшенні кількості еритроцитів, при зниженні кількості плазми, це втрата рідини після обширних опіків, гіпертермії, холери з невгомонним болюванням і поносом. Види так званої регенерації. Тут важливо згадати про фізіологічну регенерацію. Це процес відновлення структур, які зношуються в процесі нормальної життєдіяльності, клітини слизових оболонок, крові, кісткового мозку, печінки. Ну і відповідно, еритробласт – це клітина попередник червоної кров'яної клітини, якого все ще є ядро. Стовбурові клітини – це первинні клітини, що можуть самовідновлюватися шляхом поділу, а також диференціюватися велику кількість спеціалізованих типів клітин. Остеобласти – молоді клітини кісткової тканини, і нейробласти – зародкові нервові клітини, які в процесі розвитку перетворюються на зрілі нервові клітини. Ну і важливий сам життєвий цикл еритроцитів, як ми пам'ятаємо, це 120 днів і різні моменти, які будуть внаслідок цього впливати на їх форму, на їх, так би мовити, розміри і особливість проходження через певні структури. Якщо говорити про дегенеративні форми еритроцитів, це так звана гіпохромія, гіперхромія, анізоцитоз, мікроцитоз, макроцитоз, ну і норма. Регенеративні форми еритроцитів – це поліхроматофільні еритроцити, ретикулоцити. Щодо розладів червоної крові, проявом розладів червоної крові є зміна кількості і властивостей еритроцитів в периферійній крові. В нормі у крові здорової людини в середньому міститься 4-5 мільйона еритроцитів. Відповідно, у одному мікролітрі крові і 130-150 грам на літр гемоглобіну. Зміна стану червоної крові проявляється поліцитемією і анемією.
Поліцитемія – це збільшення кількості еритроцитів в одиниці об'єму крові. Анемія, ан-заперечення гемокрову – це клініко-гематологічний синдром, який характеризується зменшенням кількості еритроцитів та гемоглобіну в одиниці об'єму крові, що поєднується з якісними змінами еритроцитів. Критерії відповідно анемії є зниження гемоглобіну у чоловіків менше 130 грам на літр, у жінок менше 120, у дітей менше 110 грам на літр. Якщо говорити про класифікацію анемії, то вона є постгеморагічна, гемолітична і відповідно від порушення еритропоезу після кровотечі. Так, гостра хронічна, гемолітична, спадкова набута, ну і спадкова мембрана потії, фермента потії гемоглобіну потії і набута токсична, імунна і механічна. Щодо класифікації анемії. За ступенем тяжкості тяжкий, середній, легкий ступінь, ну, відповідно, міст гемоглобіну в тяжкому ступені менше 70 грам на літр, середній 70-90, легкий ступінь 90 грам на літр. За морфологією еритроцитів мікро, нормо і макроцитарні, відповідно за розміром діаметру еритроцитів, гіпохромні, це за насиченням, за ступенем насичення гемоглобіном. Гіпохромні, нормохромні, гіперхромні. І за кількістю ретикулоцитів гіпорегенераторні, норморегенераторні і гіперрегенераторні. І відповідно, це в залежності від відсотка вмісту ретикулоцитів. Морфологічна макроцитарна. Діаметр еритроцитів більше 8 мікрометрів. Ну, відповідно, дефіцит вітаміну В12, фолієвої кислоти, хвороби печінки. Норма цитарна, діаметр еритроцитів 7,2-7,5, недавня кровотеча, емоліс еритроцитів, гіпоапластична анемія. І мікроцитарна – це діаметр еритроцитів менше 6,5, дефіцит заліза, порушення синтезу глобіну і гема. Якщо говорити про класифікацію за анемії за колірним показником, це вміст гемоглобіну в еритроцитах. Є анемія гіпохромна, колірний показник менше 0,8, нормохромна 0,8-1,5, відповідно, і анемія гіперхромна, колірний показник більше 1,5. Відповідно, анемія за здатністю кісткового мозку до регенерації, нормо, гіпо і регенераторна і гіпопластична або апластична, відповідно, і анемія за клініко-патологічними ознаками характеризується тим, що вони зумовлені крововтратою, гостра, постгеморагічна і хронічна після крововиливу. Ну і зумовлені порушенням кровотворення, анемії зумовлені порушенням утворення гемоглобіну, анемії зумовлені порушенням синтезу ДНК і РНК, ще називається мегалобластичні анемії, дизеритропоетичні анемії, це зумовлені порушенням синтезу поділу еритроцитів, анемії зумовлені порушенням вироблення еритропоетину або виявлення інгібітора до еритропоетину, анемії зумовлені заміщенням кровотворного кісткового мозку пухлинними клітинами і анемії зумовлені пригніченням проліферації клітини кісткового мозку. Пристосувальні реакції при цьому – це спазм ушкодженої судини, перерозподіл крові, кровообігу – це централізація так звана, збільшення частоти серцевих скорочень, підвищення пришвидшення гемостазу, вихід міжклітинної рідини в кровоносне русло, гемодилюція, відновлення білкової фракції плазми і активація еритропоезу. В свою чергу, еритропоетин синтезується перитубулярними фібробластоподібними клітинами нирок у відповідь на ішемію та анемію, а також на вплив глюкокортикоїдів. Ну, якщо ви пам'ятаєте, Нобелівська премія в 2019 році з фізіології та медицини про те, як клітини відчувають і адаптуються до доступності кисню. У нормотоксичних умовах, відповідно, гідроксилюється показник
F1-альфа за двома залишками проліна, потім асоціюється відповідно і позначається убіквітином, що призводить до протиосомної деградації. Ну, фактично, тут схематично це показано. Зараз будь-яка стаття, яку ви не подавали, дуже, як кажуть, вітається тим, що ви схематично показуєте, що відбувається під час дослідження. От також спадкові гемолітичні анемії, вони вже зумовлені порушенням структури мембрани еритроцитів, звані мембранопатії. Сюди належить хвороба Меньковського шофера. Ферментопатії, як приклад, анемія на основі дефіциту глюкози 6-фосфогідрази. І є таке поняття, як спадкові гемолітичні анемії, зумовлені порушенням структури чи синтезу гемоглобіну. Це гемоглобін глобінопатії. Найбільш розповсюджена серповидна клітинна анемія. Саме з гемоглобіну А синтезується гемоглобін С. Набуті гемолітичні анемії можуть бути токсичні, імунні та механічні. Ну, відповідно, гемолітична анемія внаслідок внутрішньосудинного руйнування, інфекційні, імуногемолітичні, токсичні і механічні, аутоімунна гемолітична анемія, тут характерна жовтучність склер також. Ну, сама структура еритроцитів, ви ж пам'ятаєте, гемоглобін, мембрана і ферменти, ну і порушення відповідно амінокислотної послідовності, порушення синтезу поліпептидних ланцюгів і порушення синтезу гему можуть призводити до порушень. Порфірія майже завжди спадкове порушення пігментного обміну з підвищенням містом порфіринів у крові та клітинах і послідовних їхніх виділенням. Так звана хвороба Гюнтера – одна з форм еритропоетичної порфірії, за якої збільшується утворення порфіріну еритроїдними клітинами в кістковому мозку внаслідок недостатності уропрофіроген 3 косинтетази. Ну, відповідно, мутація гену. Таласемія. Причиною таласемії є мутація в локусі бета-глобуліна на 11-й парі хромосомі, що унеможливлює синтез бета-глобінового ланцюга. Також при бета-таласемії можливо накопичення гемоглобін F, порушення віддачі кисню. Тобто таласемія поділяється на альфа і бета. Альфа таласемія менш розповсюдження. Тут альфа ланцюг має 4 копії генів. Ну і в аналізі крові гіпохромна, гіперрегенераторна анемія різного ступеня, гіпохромні мікроцити, анізоцитоз, нормоцити. У біохімічному аналізі крові виявляється гіпербілірубінемія, вільна фракція гіперсидеремія, підвищення ОДГ. Ну, ось так характеризується периферійна кров при таласемії. Основні ланцюги патогенезу таласемії – це недостатність або відсутність одного ланцюга глобуліна, агрегація незбалансованого ланцюга глобуліну з гіалоплазму в гіалоплазмі еритроїдних клітин і підвищений лізіс еритрокаріоцитів у кістковому мозку, ретикулоцитів і еритроцитів в селезінці. Відповідно, анемія, так звана таласемія. Основні гематологічні прояви – це у кістковому мозку збільшення числа еритроїдних клітин і підвищення кількості сидеробластів, периферійній крові еритропенії, поікілоцитоз, анізоцитоз і гіпохромія еритроцитів. Ферментопатії характеризується тим, що дефіцит гемоглобін 6FD призводить до зменшення кількості глутатіону. А це знижує стількість еритроциту до перекисного окислення і строк його, відповідно, життя. Анемія від порушення еритропоезу – це залізодефіцитна анемія. У її розвитку поділяє дві причини – це недостатнє надходження заліза в організм і незасвоєння заліза в організмі. Залізодефіцитна анемія, тут денна потреба у залізі складає 10-20 мг раціон на 1 мг. Абсорбція важлива в шлунково-кишковому тракті.
Втрата коливається в залежності від статі. І залізодефіцит є найбільш розповсюджений депривація. В середньому це 10% населення. Етіологія залізодефіцитної анемії – це, перш за все, крововтрата – основний етіологічний фактор. Ну, причини хронічних крововтрат – рясні менструальні кровотечі, пологи, приховані кровотечі шлунково-кишкового тракту – це виразки, ерозії, пухлини. Також інші причини – це виникнення залізодефіцитного стану. Спадковий дефіцит, порушення смоктування, вагітність, лактація, аліментарна недостатність, порушення транспорту заліза. Ну, відповідно, певні механізми смоктування заліза, в тому числі таке поняття як харчове залізо важливо, да? Пепцидин, регулятор системного рівня заліза. Ось порушення регуляції депресії, пепцидин – основа залізи, рефрактерних анемій, перш за все, ну і фізіологічне значення заліза визначається його наявністю в складі дихальних пігментів гемоглобіну, міоглобіну і клітинних ферментів, каталази, пероксидази, цитохромів та інше. Показники, які характеризують обмін заліза в організмі, це рівень сироваткового заліза, загальне залізо, зв'язуюча здатність сироватки крові, вміст феретину в сироватці крові і сидоробласти в кістковому мозку. Ну, характерна атрофічний гласит при залізодефіцитній анемії, також так звані заїди, так? Койлонихія, нігті увігнені, легко ламаються, видно такі так звані борозинки на нігтях, множинні крововиливи у сітківку характерні. Ну і ми знаємо, що наскільки важливо смоктування вітаміну В12, перш за все, для нормального функціонування також. Лабораторна діагностика залізодефіцитних анемій – це зниження вмісту гемоглобіну і кількості еритроцитів, колірний показник менше 0,8, іпохромна анемія, неоднакова величина еритроцитів зі схильністю до мікроцитозу, виражений по цитоз, еритроцити бувають самої різної форми і розмірів, це анізоцитоз, і при важких формах анемії може лейкопенія, тромбоцитопенія. Мієлограма, характерних змін немає, біохімічний аналіз крові – це зниження концентрації сироваткого заліза, феритину і, відповідно, підвищення загальної залізозв'язувальної здатності сироватки крові. Відповідно, так звана анемія В12 і фолієво-дефіцитна, вони мають багато спільного в етіології патогенези. Відповідно, дефіцит вітаміну В12 виникає внаслідок трьох причин. Це відсутність внутрішнього фактора кисля, ураження тонкої кишки, конкретно поглинання вітаміну глистами і кишковою флорою, що і обмежує його смоктання в кров. Етіологія і патогенез. В основі лежить дефіцит вітаміну В12, його ще називають ціанокобаламін. Рідше це дефіцит фолієвої кислоти. В свою чергу лакований язик як симптом характерний при цьому. Ну і причини дефіциту ціанокобаламіна – порушення смоктування вітаміну В12, конкурентна витрата вітаміну В12, порушення транспорту вітаміну В12 кров'ю і порушення депонування вітаміну В12. Ну, внаслідок, наприклад, хронічних захворювань печінки, такі гепатити і цирози. В12 – дефіцитна анемія, загальна лабораторна діагностика. Тут різко виражене зниження еритроцитів і гемоглобіну. Колірний показник завжди перевищує 1,1. Це гіперхромна анемія, макроцитоз або мегалоцитоз еритроцитів. В еритроцитах кільця Кабута, кільця Жолі, пойкалоцитоз, зниження кількості еритроколоцитів, лейкопенія, відносний лімфоцитоз і тромбоцитопенія. Апластичні анемії виникають внаслідок прямого ураження кісткового мозку, наприклад, іонізуючою радіацією, хімічними отрутами, медикаментами,
метапластична анемія виникає в результаті зниження, заміщення кісткового кісткового мозку пухлинними клітинами. І прикладом дисрегуляторних анемій може бути пригнічення еритропоезу у хворих і на гіпотиреоз. А пластична анемія характеризується крововилами в сітківку функції лейкоцитів. Тут йде мова про захисну функцію, здатні до амебоїдних рухів, можуть виходити через стінку кровоносної судинної тканини. Ну і синтез антитіл речовин ферментної природи. Стадії фагоцитозу, утворення фагосоми, лізосома, руйнування лізис і викид продуктів лізису мікробів. Важливі функції також транспортна, метаболічна, регенераторна. Кількість лейкоцитів та їх зміни важливі в судинному руслі циркулює біля 20% лейкоцитів. Лейкопенія зустрічається тільки при патології. Якщо кількість лейкоцитів перевищує 9 грам на літр, то це лейкоцитоз. Кількість лейкоцитів коливається протягом доби, максимум спостерігається у вечірній час. Лейкоцитози – фізіологічний харчовий, міогенний, стресовий, вагітних, овуляційних і новонароджених. Причини патологічних лейкоцитозів – це запалення та інфекційні процеси. Лейкоцитопоез. Лейкоцити поділяють на дві групи – це гранулоцити зернисті і агранулоцити зернисті. Ну, їх класифікацію ви чітко пам'ятаєте. І тут важлива роль нервової системи. Вона є значною, інервація кровотворних тканин є досить таки потужною. Нервові напруження, емоційні стани викликають збільшення кількості лейкоцитів. Подразнення симпатичних нервів збільшує нейтрофілів, кількість нейтрофілів у крові. Подразнення блокуючого нерву, наприклад, веде до зменшення кількості лейкоцитів. Гормональні фактори мають вплив на лейкоПС, введення адреналіну, глюкокортикоїдів веде до зміни кількості лейкоцитів у крові також. Це також треба пам'ятати. Ну, сув ліво, сув право, регенераторний сув, гіперегенеративний, дегенеративний сув. Також будете розглядати це ще на практичних заняттях більш з прикладної точки зору. Приклади зміни лейкоцитарної форми, моноцитоз, еозинофілія, лімфоцитоз. Можливе таке поняття як лейкоз, це лейкемія або гемобластоз. Ну, хвороби крові, вони найбільш небезпечні своїми наслідками, перш за все. Клінічні спостереження свідчать про прогресування захворювань крові в Україні не тільки після аварії на Чорнобильській атомній станції. Відзначається також збільшення генних і хромосомних хвороб, ну, загалом в Україні. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за останні 20 років у всіх країнах світу захворюваність лейкозом значно підвищилась. Пухлинні захворювання кровотворної лімфоїдної тканини мають тяжкі ускладнення, певні труднощі діагностики, лікування та догляду. Ну і лейкоз або ще лейкемія, гемобластоз – це пухлини з кровотворної тканини з первинною локалізацією у кістковому мозку. Назви окремих форм лейкозів відповідає типу клітин-попередниць, тобто тих, яких лейкозні клітини мають аналогічні стабільні загальні ознаки. В етіологічному факторі це іонізуюче випромінення, радіоактивні речовини, спадковість, імунонедостатність, ендогенна, хімічна та віруси. Класифікація може бути гострий лейкоз, відповідно мієлобластний, монобластний, еритроміелоз, міелоцитарний лейкоз, лімфобластний лейкоз, недиференційований лейкоз. Хронічний, в свою чергу, це хронічний мієлолейкоз, хронічний моноцитарний лейкоз, сублейкемічний мієлоз, еритремія, хронічний лімфолейкоз, мієломна хвороба і макроглобулінемія Вальденстрема. Схематично гострий хронічний, при гострому порушенні регуляції поділу і диференціації клітин, при хронічному лише порушення регуляції поділу. Гострий лейкоз – це злоякісна, відповідно, пухлина, що первинно вражає кістковий мозок і мифологічним сатратом якої є власні клітини, це бласт.
Бласти – це недиференційовані або малодиференційовані клітини крові. Ну і якщо говорити про гострий лейкоз, тут є відповідно передлейкоз, такі періоди, як передлейкоз, початковий період, період повного розвитку захворювання, тобто розгорнутий період ремісії, період загострення або рецидиву і термінальний період. З характерними скаргами тут прогресуюча загальна слабкість, біль у горлі, задишка, висока температура, важкість і біль під ребрі, крововиливи в шкірі, серцебиття, біль у кістках, суглобах. Синдроми інфекційно-токсичний, астенічний, анемічний, лімфопластичний, геморагічний, нейролейкоз, гепатолінальний. Значні особливості клініки в залежності від типів, ну, перш за все, класифікації. Ну і клінічні синдроми тут досить такий широкий спектр того, що буде відбуватися. Сам гематологічний синдром гострих лейкозів, тут основні зміни периферійної крові при гострих лейкозах – це лейкоцитоз, анемія, тромбоцитопенія і так далі. Ну і такі ось приклади ви також будете деталізовано розглядати. Важливі додаткові методи – це загальний аналіз крові, також сторональна функція, хронічний мієлейкоз з певними типами, рановоцитарний, еритроцитарний, мегакаріоцитарний і окремо або разом. Хронічний мієлейкоз також з додатковими методами обстеження, такі як загальний аналіз крові, цитохімічне дослідження, дослідження каріотипу крові, сторональна пункція, біопсія, ультразвукове дослідження. Ну і в свою чергу злоякісні лімфоми поділяють на дві основні групи. Це хвороба Ходжкіна, лімфогрануломатоз, і неходжкінські лімфоми, лімфосаркоми. Лімфогрануломатоз або хвороба Ходжкіна – це захворювання, що характеризується грануломатозно-пухленним ураженням лімфатичних вузлів. Перші 7 випадків лімфогрануломатозу були описані англійським лікарем Ходжкіним у 1832 році. Назву Ходжкіна запропонував Вілс у 1865 році. Ну, навіть є пам'ятна медаль така. Етіологія і епідеміологія характерна, також будете вивчати і більш деталізовано. Рух лімфи, відповідно, також важливий. Згадаєте, відповідно, лімфовідтік. Ну і лімфогрануломатоз, тут уже дві стадії. Перша та друга стадії і третя і четверта стадії з різним ураженням, перш за все, лімфатичних вузлів. Поступово ви бачите на четвертій стадії і вище діафрагми, і нижче діафрагми уражується ураження з біологічною активністю. Ну, є певна розшифровка цих літер, також буде характерна. Ці особливості вивчати зміни під час інструментальних досліджень з певною клінічною картиною, зовнішній, так званий комірець дипломата, от, подряпини, симптоми, клінічна картина, симптоми клінічної картини і ураження селезінки та печінки, не тільки під час прижиттєвого і під час секції, також дуже важливо, так? Також ураження легень, кісткового мозку, нирок, нервової системи, шкіри, важливі зміни при дослідженнях рентгенограми і комп'ютерної томографії, так звана медіастинальна форма, диференціальна діагностика, пункція, температура, негативні прогностичні чинники, звичайно, наявні, і ще й додаткові негативні чинники. Можливо, в даному форматі самообстеження, в тому числі і лімфовузлів. Ну і якщо вже на кінець підкреслити, що є неходжкінські лімфоми, тут поліморфна група злоякісних пухлин, що походять з лімфоїдної тканини, мають різні ступені злоякісності. Епідеміологічно досить поширено і має певну характеристику. Ось тут, наприклад, мигдалик. Ну і певна клінічна картина, не тільки загальна крові, важливе обстеження, інструментальні методи дослідження,
додаткові методи дослідження, морфологічне дослідження біоптато-патологічного вогнища, ну і певна характеристика застадійності також характерна. Дякую вам.